Криворізькі театральні обрії прикрасила нова зірка – студія «Лицедії». Гран-прі мистецького фестивалю здобув їхній номер, що звався «Хто ми?» і був присвячений пошуку життєвого шляху. Втім, власний шлях юне акторське тріо, схоже, вже знайшло. У фестивалі тріо бере участь вп'яте, цього разу з відверто дорослою темою. Ми обрали цей номер, цю композицію, тому що вона незвичайна, ми такого ще ніколи не робили. І це новий досвід для нашого колективу, для кожного актора окремо. Він присвячений пошуку життєвого шляху. Цей фестиваль показав дуже високий рівень наших мистецьких колективів, усіх наших майстрів нашого міста. Ще ми дуже вдячні тому журі, яке приїхало з різних куточків нашої держави. За журі фестивалю правили відомі діячі мистецтв з Києва та Кривого Рогу. У творчому форумі взяли участь 14 колективів та стільки ж окремих виконавців. Він піднявся іще на більш високий щепель. І по організації, по художньому оформленню рівень колективів піднявся. Було дуже цікаво. Нам просто, мені не просто як члену журі, мені як глядачеві, мені було просто цікаво. До того ж, театральна сцена більше заговорила українською, а це, як зауважили в журі, не може не тішити. Сама ж пані Алла привезла до Кривого Рогу колискові пісні. Зібралася повна зала діток, і ми всі разом співали українські колискові, які я вам, Кривий Ріг, дарую. Будь ласка, співайте і мене не забувайте. Ваша Алла Мігай. Ірина Павленко, Владислав Талалай, програма «Місто».